Один із учасників проєкту Андрій Ільницький. Після загибелі сина на війні подружжя наважилось народити знову, каже чоловік. Це наші донечки, наші квіточки. Вони народились після загибелі нашого сина. Ми залишились одні з жінкою. І Бог дав, і народились три таких квіточки, три сестрички у нашого сина. Війна триває, і на цих фотографіях ми бачимо цих дітей, які це наше майбутнє, і ми повинні донести цей біль, цю трагедію до них, і вони повинні розуміти, що Україна у нас одна, і ми, і ті рідні, які загинули на цій війні, вони недаремно віддали життя. Також на виставці представлені фото з фронту, світлини дітей та батьків загиблих і поранених захисників України, каже організаторка Юлія Толмачова. Ми зробили цю виставку в пам'ять про наших героїв, про батьків, які втратили своїх дітей, про дітей, які втратили своїх батьків на фронті. І не дивлячись на всі втрати, вони продовжують життя. Війні вже майже 7 років в країні війна, а 80% населення, може і більше, яких це взагалі не турбує, які втомилися, не знаючи, що це таке. Тому ми маємо постійно показувати, розказувати, говорити про це, для того, щоб люди знали, хоча б пам'ятали, що в країні в нас іде війна, і завдяки кому вони живуть тут в мирі. Самі житомиряни можуть прийти, подивитися в очі цих людей та побачити те, наскільки сильно війна змінила життя учасників виставки. На серці і сум, біль такий, і разом з тим гордість і радість за них, що вони змогли пережити такі тяжкі втрати і знайти сили для того, щоб жити. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.